Телефонна розмова між скарбником Свято-Миколаївської церкви та блаженного храмів Української православної церкви Московського патріархату відбулась після остаточного рішення громади про перехід до Української помісної православної церкви, пригадує Галина Жухевич. Каже, погроз до неї не було. Він зателефонував, представився, що отець Володимир Хмельницького і Староконстантинського патріарху, і він сказав, що там у вас случилося, яка вийшла у вас ситуація. Ну, склалася така ситуація, він каже, що ви поступили неправовірно, ви порушили, я вважаю, це не погрози. За словами Галини Жухевич, церковна громада змінювати рішення про перехід до Української помісної церкви не хоче. Ми вибрали Українську церкву, і ми будемо її молитися, і ми будемо поклонятися Богу, та як поклонялися. З початку війни на Сході прихожанин Анатолій Хорошевський до церкви у селі не ходив. Каже, після рішення церковної громади на службах був двічі. 4 роки я взагалі в церкву не ходив. Вже 2 рази я був. От сьогодні у нас була перша літургія. СМС-ки скидали, що ми приїдемо, покажемо вам, як треба служити, і 3 точки в кінці. Я не стану стверджувати, навіть не цирульними словами виражалися, іменно священнослужитель. Ми їх ждали, поговорили би нормально, ніхто би з ними не бився. Абсолютно. Настоятель церкви Олександр Буланов розповідає, готовий спільно з громадою відстоювати вибір церковного приходу. Все владналося. І ті люди, які хотіли приїхати, сьогодні вже не приїхали. Дякувати Богу, все добре. Спочатку було дуже важко. Люди нервували та хвилювались. Тиск завжди позначається. Я бачив, як це все робиться, і мені було дуже страшно. Через храм та через приход. Але потім я заспокоївся, коли почав спілкуватися з громадськістю. Все-таки, коли всі разом, легко подолати будь-які неприємності. Під час цієї церковної літургії за правопорядком стежили працівники Національної поліції Хмельницької області, розповідає начальник сектору комунікації Інна Глега. За її словами, жодних правопорушень зафіксовано не було. Анастасія Олексюк, Іван Мовчан, новини Поділля Центр.